У Волноваському районі триває імунізація диких тварин від сказу. Понад 29 тисяч доз вакцини отримали бригади, які розкладатимуть приманки для хижаків впродовж 4 днів у Волноваському районі. Як це відбувається, бачила Ольга Дмитриченко. До Волноваського району ветлікарні приїхали місцеві єгері, мисливці та ветеринари. Сьогодні вони отримують від головного ветлікаря приманки від сказу для хижаків. Вони розкладатимуть їх у лісосмугах та полях. Перед початком роботи проходять інструктаж. При транспортуванні вакцини в транспортному засобі коробки відкриті не возять, тільки закриті коробки. Якщо що, у вас є пакети, залишилась у вас остача, ви її, пожалуйста, в пакет, щоб вона була... Остронні запахи теж не напітувала, і ви цим теж не дишали. Далі розподіляються на групи. Всього таких в районі 18. Для роботи кожному видають рукавички. Це не тільки для захисту працівника, а й для того, щоб на вакцині не залишалися сторонні запахи. Це відлякує звіра і, звісно, поїдаємость її зменшується. Це кубик щільно спресованої м'ясокосної муки. Внутрі кубика знаходиться вакцина, вона в капсулі, запакована парафіном. Під час поїдання кубика травмується слизова оболонка звіра, і під час цього проводиться сама імунізація. Ми зараз розподілимося через кожні 200 метрів, починаючи від траси, закінчуючи лісосмугою. За словами ветлікаря, на кожний квадратний кілометр треба розкласти по 25 приманок. Вакцина розміщується на підвищеннях, в таких місцях, щоб тварині було не проблематично її достати і з'їсти. Для чого розміщується на підвищеннях? Для того, щоб вакцина зберігала свої властивості, не розкисала. Тобто ми вибираємо такі місця, де кущик, підвищення землі, щоб воно було на бугорку, щоб під час зливи вакцина не опинилася в калюжі. За словами завідуючого протиепізоотичним відділом Волноваської районної ветлікарні Сергієм Ульянічем, імунізацію диких тварин в районі проводять один раз на рік. У нас було в цьому році виявлено, зафіксовано 9 випадків сказу тварин, із них 2 випадки серед диких тварин. Один вовк в лютому місяці і ось у жовтні місяці серед військових єнот. Нам надійшло повідомлення, що військових покусав єнот, його застрелили, провели дослідження, виявився скаженим. Тепер військовий отримує антирабічне лікування. За словами фахівця, приманка містить препарат, який залишається на зубах тварини. Через місяць ветслужба разом із мисливцями відстрілюватимуть хижаків для визначення ефективності проведеної вакцинації. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.